На Прилуччині різко погіршилась епідемічна ситуація із захворюванням на COVID-19. Станом на ранок 28 липня на стаціонарному лікуванні в інфекційному відділенні медики констатували 11 людей із підтвердженим діагнозом, ще шестеро із підозрою. Майже половина із них потребує додаткової кисневої терапії. Всі хворі, які перебувають на лікуванні, стан їх середній, від середнього до тяжкого стану. П'ятеро з них знаходяться на кисневій підтримці, тобто стан тяжкий. Що таке киснева підтримка? Тобто без додаткового подачі кисню людина не може забезпечити свій організм своїм диханням, атмосферним повітрям. Додатково приходиться включати, додавати кисень. 25 та 27 липня хвороба подолала двох чоловіків віком 60+. Вони мали супутні захворювання, зокрема серцево-судинної та ендокринної систем. Крім того, за словами лікарів, пізно звернулися за допомогою. Один із них мешканець Прилук. Він поступив вже в край важкому стані і помер за одну добу, тобто поступив 25-го, 25-го помер. Вкрай важкому стані, мав дуже важкі захворювання супутні. Навіть я не було б у нього ковіду, тобто він мог би в будь-який час померти від своїх супутніх захворювань. А виникла коронавірусна інфекція, ускладнила перебіг і привела до летань, до смерті. Другий хворий тривалий час лікувався вдома, то не звертався до допомоги там на протязі 4 чи 7 днів. Потім за наполяганням рідних викликали швидку допомогу, був доставлений і знаходився на лікуванні з 17 числа до вчорашнього, тобто 10 днів. Захворювання проходило вкрай важкому стані. Потребувало постійної кисневої підтримки, і останній тиждень він був переведений на апарат штучної вентиляції легень. Тобто примусово проводили вентиляцію легень і інгаляцію кисню для того, щоб підтримати проводити лікування і підтримати дихальну забезпечення. Ще у 13 прилучан коронавірус проходить у легкій формі. Вони знаходяться на самоізоляції під контролем сімейних лікарів. Контактних осіб 43 на сьогоднішній день. І сьогодні ми відправили зразки ПЛР в Чернігівську лабораторію для визначення або підтвердження коронавірусної хвороби. Взагалі відправили 70 зразків, але контактних осіб з них 43, інші підозрілі випадки і проліковані хворі. Медики не приховують, саме легковажність із боку населення найбільше впливає на статистику захворювання. Люди занадто рано розхолодилися, зменшились карантинні заходи. Люди і по місту, і в містах загального користування не користуються засобами індивідуального захисту. Забули за маски, забули за миття рук, забули за дезінфекцію рук, забули за соціальну дистанцію, тобто 1,5-2 метри один від одного. Це спричинило і жара, я розумію, що жара. Важко носити маску, важко дихати, але зрозумійте, що це від цього залежить ваше життя, ваше здоров'я. Загалом за минулу добу в Україні зафіксовано 919 нових випадків захворювання на коронавірус. Лідерами антирейтингу залишається Львівська та Івано-Франківська області, а також місто Київ.